Бурхливій течії часу переплелась доля коледжу життям Богослава. Історія нашого навчального закладу є предметом гордості нашого міста. Тож на нашу святкову сцену запрошуються представники міської влади, випускниця коледжу 1990 року, а нині голова Богуславської районної державної адміністрації старенька Ірина Абрамівна. Голова Богуславської районної ради Замирайло Володимир Миколаєвич. Міський голова Дяченко В'ячеслав Михайлович. Та випускниця коледжу 1989 року, нині виконуюча обов'язки редактора газети «Вісті Богуславщини» Угнівенко Лариса Петрівна. Шановні богуславчани, шановні гості, педагоги, випускники і студенти, дуже приємним є те, що сьогодні я, як колишня випускниця, перш за все, і керівник району, разом з вами запрошена розділити це дійство, це свято 50-річчя нашої альма-матері на той час, коли я ще була випускницею Богуславського педагогічного училища. Ви знаєте, сиділа в залі і думала, а що ж таке наш Богуславський педагогічний коледж? Що це таке? Мабуть, все-таки от кожен, хто пройшов стінами цього закладу, може з впевненістю сказати, перш за все, це місце, де перетнулися, де переплилися різні епохи. Епохи наших дідів, які виховували нас, навчали, ростили, епохи наших батьків і епоха нас, дітей. Прикро, звичайно, те, що ми з однієї епохи поступово переходимо в іншу. Але за ці 50 років мені, як богуславчанці, як випускниці, дуже приємно спостерігати за тим, який розвиток має цей заклад. Ви знаєте, я тисячу раз говорила б собі про те, що а чи б могла я працювати на досить такій важкій ниві, що маю сьогодні, якби я не закінчила цей заклад? З впевненістю можу сказати – ні. Я й по сьогоднішній день згадую, коли Марія Захарівна Чигирик нас навчала. Дівчаточки, звертання Ірину, Мар'яну, а Валентина Антонівна Комаровська завжди нам казала, дівчатки, уж замуж не втерпеш, не спішите, пішем без м'якого знаку. Ви знаєте, такі повчальні випадки, та ґрунтовна база знань, яку ми отримали, яку сьогодні отримують наші діти, студенти, з впевненістю можу сказати те, що заклад має жити і розвиватися. Мені, як голові Богуславської адміністрації, доводиться проводити об'їзди шкіл. Як колишній вчитель, педагог, я маю таку звичку. Кожен об'їзд мій починається з прибиральні, бо туди ходять діти, харчоблок і найголовніше – те, що спостерігаю за навчальною базою наших учнів. Коли закінчувала педінститут, нам завжди говорили, дівчата, немає дурних дітей, є педагоги, які не вміють навчити. Прикро те, що на сьогоднішній день маємо такі випадки, де в наших сільських школах є в класі по дві, по три дитини, але рівень навчання становить 7, 8, 5, 6. Це індивідуальні методи навчання. І там діти, як на мій погляд, бо я є матір, я є керівником, мають бути виключно не нижче від 10 оцінки. Працюючи, проводячи такі об'їзди, завжди запитую, а який заклад ви закінчили? І ви знаєте, коли говорять Богуславський педагогічний коледж,
І база знань є набагато сильнішою і більшою, і вищою, і потужнішою від того, що дає, не можна так казати, але дозвольте скажу, від того, що ми маємо навіть з Переяслівським педагогічним інститутом, дуже приємним є те, що ми маємо сьогодні таку базу. Шановні педагоги, як керівник і як матір, хочу вам подякувати за ту безмежну відданість вашій справі. Адже вчитель – це не професія, це покликання. І якщо ви в наших дітей вкладаєте всю душу, бажання дати їм нам якомога більшого, знаходити ту зернину, створюєте всі умови для того, щоб ця зернина мала паростки і дала, а потім пожинаємо разом всі плоди свого урожаю. І найвищим досягненням, як ваша колега може дійсно сказати, є успіхи наших дітей. Хочу подякувати вам і низько вклонитися. Проходячи кожного вечора, дивишся, як зайняті наші діти. Те, що вони не п'ють, не коляться. А дійсно, як матір скажу, що кожен батько і матір, віддаючи вам долю своїх дітей, може бути спокійний, тому що ми, і я, і вони знають, вони завжди, наші діти, під пильним вашим оком і доглядом. Тож, спасибі вам. Спасибі керівництву нашого коледжу, тому що дійсно, ви знаєте, так уже історично склалося, що жоден заклад нічого не вартий і без свого хорошого колективу, і без свого хорошого і вмілого керівника. Кожен керівник нічого не вартий без свого колективу. Але і колектив мало чого вартий без свого вмілого і надійного керівника. Приємним є те, що в нашому Богуславському педагогічному коледжу склався такий досить потужний тандем. І як нам Микола Анатолійович ось уже наголошував кілька разів в своєму виступі, як нам досить тяжко і важко Станіславом Володимировичем тягати ту, знаєте, мотузку, а давайте зробимо цю школу, а він мені завжди каже, ні, школу не будемо робити, давайте зробимо гуртожиток. Ви знаєте, коли людина вболіває за свою справу, хочеться і підставити і плече, і надати підтримку, тому що в першу чергу це підтримка нас всіх. Спасибі вам всім за вашу працю. Спасибі вам за бажання йти і розвивати наш коледж. І в першу чергу спасибі вам за те, що ви даєте нашим дітям неймовірно міцні знання. А це, в свою чергу, їхнє майбутнє. Святом вас, подальшого процвітання, хорошої стабільності, розквіту. Щоб, шановні педагоги, завжди у вас був настрій йти на роботу, а ще більший настрій повертатися додому з цієї роботи і бажання йти і творити завтра. Спасибі вам. Святом, добра і справи. Шановні іменинники, від щирого серця дозвольте привітати вас з ювілеєм. Також передаю вітання від нашого великого депутатського корпусу депутатів Богуславської районної ради. 50 років – це поважна дата для навчального закладу. Є що згадати, є що проаналізувати. А найголовніше, в вашому випадку, є і чим гордитись. З цін вашого закладу вийшло тисячі фахівців, які здобули як сильні теоретичні, так і практичні знання. А найголовніше – це патріоти і сильні духом люди, які мають сильну громадську позицію. Багато випускників гуманітарного коледжу зараз знані люди не тільки на теренах України, а й за її межами. Гуманітарний коледж по праву займає передові місця в Київщині і є прикрасою і гордістю нашої Богуславщини. А щоб був лад у сім'ї, а так, саме так називає ваш колектив, керівник, мій
однопартійні, чим я дуже пишаюсь. Саме так вас називає Станіслав Володимирович Лисак. Потрібно працювати не до спани ночі. Виважені рішення, мудрі рішення. Мабуть, багато-багато праці якраз і привели до процвітання вашого закладу. Тож я бажаю вам миру, добра, злагоди, Божого благословіння. Бажаю, щоб слідуючий ювілей ви зустрічали як вищий навчальний заклад, один із престижних закладів України. Вітаю вас! Дорогі ювіляри, шановні друзі, кажу дорогі, бо ми з вами всі тут знайомі, шановні гості, кого ми не знаємо, дозвольте сьогодні привітати всіх нас із цією знаменною подією для Богослава справді. 50 років тому відкрився найкраще, тоді ще педагогічне училище, сьогодні наш гуманітарний коледж. Мені дуже приємно і також з таким подвійним почуттям, з великим трепетом я вітаю вас, тому що я є також ученицею тоді педагогічного училища. І сьогодні дуже рада бачити серед вас мого другого тата, шановного Валентина, Леоніда Валентиновича Сокальського, перепрошую, який знайшов можливість, який приїхав до нас з Європи, з Німеччини, щоб зустрітися і побачитися. Щиро вклоняюся йому і в його лиці всім викладачам, які мене навчали, моїх товаришок по навчанню. Багатьох, на жаль, уже немає, але ми їх всіх пам'ятаємо, ми про них не забуваємо. Хочу сказати велике спасибі і нинішнім викладачам, які приклали дуже багато зусиль для того, щоб наш коледж, ми ним пишалися і був одним із кращих, як кажуть, не тільки на Київщині, а й в Україні. Дуже вам дякуємо дирекції нашого коледжу, Станіславу Володимировичу, тому що справді приємно, ті люди, які довгий час не були і приїжджають, вони не можуть впізнати наш заклад, наш чудовий коледж. Тому ще раз щиро вітаємо всіх, щастя, удачі студентам, успіхів великих у навчанні, прямих стежок і всього самого-самого найкращого. Шановний педагогічний колектив, запрошую сюди на сцену вашого керівника, нашого керівника. Слова вдячності є вже від керівництва нашого району. Слова вдячності від районної ради ми вже вам висловили. І підтвердженням цьому є квіти для всього колективу. Спасибі вам. Хочу додати, але я сьогодні, я казала не дарма, що подвійні почуття, тому що я представляю нашу районну газету «Вісті Богославщини», нашу улюблену газету. І тому від імені редакції, від імені моїх колег хочу привітати наш коледж, про який ми так багато пишемо, згадуємо, розповідаємо про успіхи ваших студентів, про ваших викладачів. Щиро вітаємо ще раз. Переходимо до блоку нагородження. Грамотою Богославської державної адміністрації та районної ради нагороджується викладач коледжу Шапран Віктор Павлович. Грамотою нагороджується викладач коледжу Безотечицька Неля Леонідівна. Грамотою нагороджується викладач коледжу Німченко Василь Терентійович. Грамотою нагороджується викладач коледжу Міщенко Ольга Михайлівна.
Такою ж грамотою нагороджується викладач коледжу Руденченко Алла Андріївна. Грамотою нагороджується викладач коледжу Сабов Іван Іванович. Ще раз дякуємо вам за вашу працю, бажаємо процвітання коледжу, бажаємо злагоди в кожній педагогічній родині, злагоди в учнівському колективі. Хай Господь дарує вам, шановні наші діти, щасливу долю. Ну, а зі своєї сторони можемо сказати з впевненістю те, що все, що залежить від нас, ми завжди будемо опорою, підтримкою нашому і педучилищу і педагогічному коледжу. Спасибі вам. Дорогі друзі, довгих років життя і процвітання, і до нових звершень.